Співаючи пісню, учасники Маланки заходять на подвір'я Івана Галайка. Хлопці, дякую вам, все, як Бог приказує, за все, як має бути. А це подвір'я Галини Ходань. Дякуємо їм всім і дай Боже, щоб ми всі були здорові в Новому році, щоб ми були всі щасливі і щоб Маланка була кожного в нас вдома. Роль коваля у цьому дійстві виконує Богдан Кучма. Чим більше ми стукаємо, тим більше в сім'ї буде щастя. І так воно подається з покоління в покоління. 45-річний Богдан Груб'як – найстарший учасник Маланки. Чоловік приїхав зі Львова, щоб долучитися до цього дійства. Він грає на акордеоні. Ходили мої діди, прадіди. Я люблю ту справу. Хочу, би продовжили мої односельчани. Репетирували пісні вночі напередодні, розповів один із учасників Маланки Михайло Ухман. Кинув роботу, все приїхав з Києва, і щоб сьогодні походити з хлопцями і організувати це все дійство, щоб весь світ, вся країна знала, що у нас відбувається. Соломія Струс, Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.